В об'єднанні опозиції завершили паралельний підрахунок голосів. За їхніми даними, партія регіонів набирає трохи більше 29%. Батьківщина – більше 25%. Удар – 13,5%, КПУ – 13%, і Свобода – понад 10% голосів українців. В опозиції стурбовані підрахунком голосів за мажоритарними округами. Голова виборчого штабу Батьківщини Олександр Турчинов заявив, в окружкомах відмовляються брати протоколи, де перемогла їхня сила. Наслідок чого голова виборчого штабу Батьківщини розкритикував низку міжнародних спостерігачів, котрі, не дочекавшись офіційного підрахунку, уже заявили про демократичність виборів. І округів, де перемагають представники від об'єднаної опозиції «Батьківщина», блокування підрахунку голосів, відмова приймати протоколи від дільничих комісій окружними комісіями, в першу чергу це Київ, Кіровоград, Вінниця, Рівненська область. Причому посилання на відмову прийняття протоколу дуже банальне. Окружні комісії, де більшість партій регіонів втомились і пішли відпочивати.